Вінні та його друзі. Звідки береться туман? Якось у великому лісі видався сірий прохолодний ранок. Ведмедик Вінні та Манюня-Ру вибігли погратися. Але куди ж поділося веселе сонечко? Звідки взялася ця густа імла? Друзі вирішили дізнатися про все у мудрої сови. «Це хмари спустилися, і землю огорнув туман», – пояснила сова. «Туман закрив собою і сонце, і небо. Це вже нікуди не годиться». «Чому не годиться?» – здивувалося кенгуреня. «Бо в тумані погано видно, і через це я не можу літати», – відповіла сова. «А мені треба летіти до дядечка. Там зберуться всі наші родичі». «От лихо!» – засмутився Вінні. «А коли ж він забереться звідси?» «Не знаю», – розгублено мовила сова. «Але я вже запізнююся». «Може, тобі все ж вдасться долетіти крізь туман?» – не вгавав Вінні. «Про це немає й мови», – сумно відказала сова. «Туман дуже густий. Я навіть найближчого дерева не бачу. Тут вже нічим не зарадиш. От халепа! Але дякую за співчуття!» «А що таке туман?» – раптом запитав Манюня-Ру. На якусь мить сова задумалася, а далі сказала. «Туман – це коли хмара пригортається до землі». «Он воно як!» – вихопилося в Ру. «Але коли хтось обнімає мене занадто міцно, я прочаюся». І він легенько ткнув Вінні у живіт. Той зрадів. «Ага, ми розштовхаємо туман на шляху, і тоді ти, сово, зможеш полетіти». «А вже ж, спробуймо!» Аж підскочив Ру. «Ну ж, бо, до роботи!» Ру та Вінні заходилися пхати туман то в один бік, то в інший. Та хоч як вони старалися, вогка густа імла нікуди не дівалася. «От морока!» – зітхнув Вінні. «Цей хитрий туман вислизає з рук і не хоче розходитися». Ру аж розсердився. «Не туман, а якийсь упертюх. А ще, мабуть, і воревода причепа. Бач, сово, він так пристав до твого кучерявого дерева, що й силою не проженеш». Потому Ру заспокоївся і зметикував. «Нам треба знайти сонячну галявину». «А й справді», – повеселішала сова. І друзі подалися шукати відкрите місце, де можна глянути в ясне небо. По дорозі вони ледь не зіткнулися з тигриком. Той заради забави гасав у тумані, полохаючи пташок. «Гей-гей!» – вигукнув смугастик і засміявся. «А чому це ти, дзьоборота, ходиш пішечки, коли в тебе стільки пір'я на крилах?» «На мою думку, загустий туман, щоб літати», – поважно відказала сова. «Тигрику!» – заклопотано втрутився Ру. «Ти часом не знаєш, як прогнати туман? Нашій сові треба летіти до родичів». «Відкрию вам абсолютчезну таємницю», – проголосив тигрик. «Ніхто не розганяє тумани краще від тигрів. Зараз як підскочу, як налякаю хмару, то вона миттю втече до свого неба». Смугастик пригнувся до землі. І раптом як стрибне, як рикне на всю пащу, аж луна пішла лісом. А потім ще раз і ще... Та хоч як страхітливо не плигав тигрик, туман нікуди не спішив щезати. Зрештою стрибунець угамувався. «Ох!» – перевів він подих, струшуючи з себе краплинки. «Змокрів, як хлющ!» «Але ж дощу немає. Звідки на тобі стільки води?» – здивувався Ру. «Напевно, з туману», – вирішив тигрик. «Бо на мені мокра абсолютчезно вся шерсть».
Ру відчув, що в нього теж шерсть стала вогка. Він озирнувся на всі боки і сумно сказав: «Вибач, сово, але ми не знаємо, як прогнати цей туман». «Спитаймо ще у Роха», – запропонував Віні. «Рох завжди знаходить вихід із крути». «А тож», – підтримав Тигрик, – «гайда, дружево, горильця!» Друзі вирушили до хатинки Роха. Брели по лісу майже навздогад, бо стежки губилися в тумані. Віні та Ру пішли однією стежкою, а сова з Тигриком – іншою. Раптом Манюня Ру почув дивний шурхіт. Він перелякався і скочив ведмедику Вінні на руки. «Що там таке?» – прошепотів Ру. «Хто його знає?» – стривожився й собі Вінні. «За туманом не розбереш». То Тигрик загубився і шукав сову. Він теж почув на шляху незрозумілий шум. Проте не дременув, а підібрав зламану гілку і закрився листям. «Краще я замаскуюся, прикинувшись деревом», – подумав собі. «Щоб лякун Шумко не помітив мене! Хе-хе-хе-хе! Зачаюся і розвідаю, що то за химера така шарудить!» Він сміло ступив кілька кроків уперед і раптом наткнувся на дивне смугасте деревце. «Це ти, Тигрику?» – здивувався Вінні. «А вже ж, друзяко!» – засміявся Тигрик. «Добре, що ми знову разом, а я вже хотів рикнути, бо гадав, що по доріжці суне якесь страшидло лякайло». Приятелі дісталися колоди під деревом. Над нею крізь туман блищали два вогники. «Що це? Що за чудисько?» – вирвалося у Тигрика. «Світить так, ніби хоче спалити! Гайда звідси, товариство!» «Нарешті ви з'явилися!» – почувся знайомий голос. «Та це ж сова!» – зрадів Манюня Ру. «Певна річ!» – буркнула та. «І я вже тут довгенько на вас чекаю!» «А туман рідшає!» – збадьорився ведмедик, поглянувши вгору. «Тепер ми не заблукаємо, йдучи до Роха!» «То поспішаймо!» – гарячкував Тигрик. «Бо ця трухлява колода, на якій ти полюбляєш мудрувати, ще й досі нагадує мені колоду, яка жахає вогнем!» Коли друзі дісталися хатинки поросятка Роха, той підмітав поріг. «Привіт, друже!» – окликнув його Ру. «Ти часом знаєш, як позбутися туману, щоб сова змогла полетіти до рідні?» «Як позбутися туману?» – перепитав Рох. «Ні, не знаю. Навіть уявити собі не можу, як його можна здихатися». Ру зиркнув на те, як Ро продовжує махати мітлою, і гукнув. «А якби ми всі взялися до мітел, може б ми вимили туман геть?» «Молодець, Ру!» Тигрик у захваті підхопив кенгуреня і посадив собі на шию. «Це ж фантастіозна затія! Чи є у тебе ще мітли, Роше?» «Маю лише одну», – відповів Рох. «Але у нашому лісі живе господар, у якого мітел вистачить на цілу огорожу». «Гайда до кролика!» – весело загудів увесь гурт. Друзі примчали до оселі кролика. «Здоров, довговухий! Чи добре росте твоя морква?» – привітався Тигрик. «Позично нам кожному по мітлі!» Угледівши ватагу, кролик зрадів. «Ого, ціла толока прибиральників іде мені на поміч. Прошу, заходьте!» «Але що за чудосія? Що затіяли ці вигадники?» Похапавши мітли, усі швидко побігли на галявину. Кролик почимчукував у слід. І тут він остовпів від побаченого. Його друзі завзято махали мітлами у повітрі. «Що це ви робите?» – закричав Вухань. «Ми розмітаємо туман, щоб сова полетіла до рідні», – пояснив Ру. «Що за дурниці?» – мовив кролик. «Туман розсіється сам». А Вінні тим часом махав і махав. «Здається, трохи потеплішало», – озвався він до гурту, витираючи мокрий лоб.
«Ще й як потеплішало!» – погодився Ру, знімаючи шарфик. «Безсуперечно, повітря сухішає!» – спостеріг тигрик. «І шерсть у мене від вух до хвоста вже трохи підсохла!» Ру не міг дочекатися, коли ж туман зовсім зникне. Він вкотре роззирнувся довкола і запитав, «Чому ж на дворі досі так похмуро?» «А ти зачекай ще трішки і сам усе зрозумієш», – заспокоїв приятеля кролик. «Коли повітря нагріється, туман зникне». Через якусь годину очам відкрилося безкрайнє небо. «От бачите, кролик мав рацію», – говорила щаслива сова. «Усе справдилося. Повітря нагрілося, і туман розтанув. Дякую, друзі, що хотіли допомогти мені. З вами було дуже цікаво. Та зараз я маю летіти до дядечка. До нових зустрічей!» Туман складається з малесеньких краплинок води. Тепер зрозуміло, чому шерсть тигрика змокріла, коли він стрибав у тумані. Але навіть у погожий, ясний день вода висить у повітрі невидимою легкою парою. Коли ж насичене вологою тепле повітря змішується з холодним, крапельки води стають більшими, пара згущується і виникає туман. Дуже густий туман може перетворитися на дрібний дощик. Зате під промінням ясного сонечка туман поступово розсіюється. Хочеш сам зробити туман? Це дуже просто. Крок перший. Налий у банку гарячої води. Будь дуже обережним. Якщо ти зовсім малий, хай краще наліг хтось із дорослих. Крок другий. Тепер вилий з банки майже всю воду, залишивши трохи на дні. Крок третій. Поклади згори банки ситечко з льодом. Охолоджене льодом повітря спуститься в банку, змішається із теплим вологим повітрям. У банці з'явиться туман. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок, не забудьте натиснути на дзвіночок і до зустрічі!